Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас всю ніч лив дощ. Зараз такі аромати. Туманчик такий невеличкий, он дивіться як. Гарно так. Ну, дощ весняний потрібний, звичайно. От ми майже вже все на городі посадили. Вишні вже відквітли. Бузок починає квітнути. Отака от краса. Дуже гарно, тихо. От. Ляля там щось свариться. Лялю, іди сюди. Чого ти? Я ж дав тобі снідати вже. Ось вона, актриска. Біжи. Привітайся з глядачами. Добрий ранок, кажи. Кажи, добрий ранок усім. Отак, отак. Добрий ранок. Добрий, добрий, добрий. Добрий. Так, снідай, займайся своїми справами, тому що я ще не вправлявся. Біжи. Рудик також десь уже побіг. От, отак от все це виглядає. Так гарно. От. Тут ось біля цієї альпійської гірки, скажімо так, вон я посадив квіточки такі. Ну, ми щороку садимо щось, щоб просто щоб було красиво. Ці відра потрібно було викинути, а я отак от сюди. Тут ось дівичий виноград. Десь узявся барвіночок. От. Також там соняхи ще сходять щороку. Мак дикий. От тому. Потім усе вам покажу. Пташки співають. Яка краса. Отак вже все відквітло. І терен, і абрикоси. От ось він, другий бандит. Добрий ранок. Вітайся. Вони вже поснідали, тому що вони перші на черзі. Отак, добрий раночок. Рудик ночував у гаражі. Знав, що буде дощ, да? Бандюган. Ух, ти ж такий. Ну, навіщо ти мене кусаєш? Так, друзі, вправляємось. Так, друзі, сьогодні ось макушку замочив курям. Зараз даю рідко, тому що пасуться всього цього різного білку їм. Я вважаю, що досить. Хрущів повно, ви бачили. Зараз от пішли дощі черв'яків. Ну, зараз не про це. Поки макуха буде замочуватися, я погодую тут кролиць. До речі, друзі, клітка вже готова. От, залишилося лише зробити підставку, на якій вона буде стояти, тому що ну, ми не робили отак з ніжками, бо вона б не війшла туди у загорожу. Ну, це я вам потім покажу, звичайно, зараз кролики. Так, ось вони, бандитки, все у них добре. У цієї рябенької, до речі, також вушка падають. Бачите, зовсім така висловуха робиться. У цих також періодично так, то одне, то інше впаде, але ця от також робиться така. От. Вже потрібно у них також прибирати. От. Ану, отакі потягуськи муха номер 2 робить. Ми, звичайно, трішки пізніше ще передивимося точніше на рахунок статі, тому що ну, я ж кажу, ми такі спеціалісти, що все ж таки треба буде перестрахуватися. Ось дивіться, також гарненька така ряба висловуха. Так, і отут от сіренькі. Можливо, друзі, хто не бачив, я отак от сіреньких кроличок вирішив відокремити. Такий сіренький ще один кролик є. Потім вам, звичайно, їх покажу. Вон висловуха. Красунька. До речі, здається, із них вона найбільша. Ну, також, звичайно, передивимося, тому що сюрпризи мені не потрібні. Так, зараз із зерна я даю їм ячмінь. Тому що овес, як ви бачили, вони так виїдають. От, я його на млин переб'ю курям. От, а можливо, ще й даватиму їм, подивлюся. Отак. Вибір є, нехай є. Отак от. От вони зерно люблять. Ну, нехай їдять і ростуть. Отакі. Вирішив цих різнокольорових в одну клітку. От. А цих в іншу. Так.
Я їм водички не налив. Зараз налью водички і потім дав трави. Так, водички поналивав. Звичайно, зараз я годую їх травою. От, гілочками з листочками, водички п'ють вони мало. От, але я все рівно буду давати. У нас похолодало. От. Так, я от вчора навирізав різних гілочок. Так, із запасом, бо я знав, що, скоріш за все, буде дощ. От. Тому, ану, на те. На те. Тут різні гілочки, і берізка, і клинки, і знову ж та сама вербичка. На те. На те. Знають вони, що я даю їм різноманітний корм. Бачу, що вже стали перебирати навіть зелену траву. Спочатку так гарно їли, яку б не приносив. Тепер вибирають, багато вигортають. Ну, трава з кожним днем росте все більше і більше. Я поки що рву руками. Не можна косою ще захватити. От тому. От. Ну, але листочки, звичайно, з гілочками можна скільки завгодно, без питань. Ось такі вони. Така вона та висловушка, чомусь сама пуглива. А ну, це вона, така гарненька. Ну, я сподіваюся, що це кролиця, а не кріль. Хоча, за великим рахунком, різниці мені немає. Ось такі вони. Так, зараз даю траву. Ось дивіться, друзі, який тут у них сусід. Це, мабуть, з травою я приніс такого равлика. Отакий. То потрібно його буде викинути на двір. Так, травички дав. Я от даю небагато зразу, щоб вони не вигрібали. А потім я ще в обід приходжу собаку вигулювати, додаю. І ввечері, тому вистачить ось вони. Так, хто що. Так, далі йду тих кроликів годувати. Так, друзі, ось тут ці дядьки, кролі. До речі, ще не вирішив я, куди їх розділяти. Так, вибачаюсь, кролик бушує, вивертає зерно. Ти чого, рябчику? Він відірвав цю свою миску. От, я ніяк не можу її прикрутити. І він щось бушує, щось йому не подобається. Що не подобається тобі, рябчику? Перевернеш та й їстимеш, зрозумів? Пандюган, їж. Ось вони такі гарненькі. Ну, поки що, я бачу, що конфліктів у них нема, поки що вони житимуть тут. Я ж кажу, я ще не придумав, картинка не склалася. Якщо по одному їх розділяти, куди? Ну, подивимось. Муха їсть зерничко. Я, до речі, в них учора поприбирав увечері. От, дивіться, видно. Безкінечні ці прибирання, ну, нічого не зробиш. От зараз я також їм дам гілочки і травичку. Я вчора встиг нарвати ще до дощу. От тому травичка в мене є. Отак от. Ці на гілочки. От дав їм травичку. І цим дав. Ну, муха зверну. Отак от нехай. Якщо не буде дощу, піду ще нарву їм трави. Ну, якщо не вдасться, то буду сіно давати. Є сіно. От такий він. Так, пішов годувати курей. Так, друзі, і курей погодував мішанкою. Щось ентузіазму великого я не бачу в них, ну, це їхні проблеми. Мішанка гарна. От. Також розбалувалися, ну, нічого. Да, курки? Я там, он, вихід перекрив, там відкрив двері, а он, навіть вам видно. Щоб у кролиць там провітрювалося. І, до речі, вчора забув відкрити ту дверку. Приходжу в обід вигулювати собаку, дивлюся, уже кури тут в черзі нестися. Дехто знісся тут прямо на підлогі, дехто там, отам, де вони порпаються в попелі. Але, ну, ніхто не з'їв, тому молодці. Отак от я, такий ще господар. Курка. Ні, зараз гулять не підемо. Я знаю, ви побігли б тут скільки черв'яків. Але якщо дощу не буде, то аж увечері. А? Рябуха. От і все, друзі. Отаке вправляння вранці. Так, друзі.
Потрібно зібрати яйця, в мене є замовлення, ще курочка несеться. Сьогодні трішки раніше. Так, 2, 4, так, там 1, 5, так, що тут у нас робиться? Ага, тут 2, 7, вони так якось всі приблизно в один і той же час несуться, у нас десь приблизно зараз 11 година. Ой, тут уже 3. Ага, здається, вона тільки що і знеслася. Так, щось я збився. 3, 6, 7, 8, 9, 10. От, 11 година ранку, і вже всі мої 10 Loman Brown знеслися. Ну, так от, можливо, ще до вечора якась із старих знесеться. Ну, дуже добре. Так, друзі, випустив курей пастися. Подивіться, як гарно вишні вже цвіт облетів. І от вони хрущів шукають, черв'яків. Тепло, градусів 20 десь. От. І вони от побігли по своїм справам. Так от, гарненько. Ось вони. Вони туди вже біжать до дерев. Знаю, що я зараз їм буду трусити хрущів. Ось подивіться, як гарно розквітла кульбабка. Подивіться, які красиві квіточки. От ще якісь синенькі такі, я не знаю, як вони називаються. Тут багато таких. І от дивіться, як тут тільки красиво. Так, піду курям трусити хрущів. Ось вони гуляють, вишукують хрущів. Вже наїлися, так он, дзюбами крутять, а ні, ось ця з'їла. Ну, гуляємо. Після дощу так все, можна сказати, освіжило, такі запахи приємні. Мабуть, буде ще дощ, вітер піднімається, о, та й по прогнозу передавали, от вони туди ще підуть. Наїдайтесь. Ось так. Вон так. Знайшла хруща. Вон іще один. До речі, друзі, ось подивіться, це та курочка, яка була найлисіша. Я так не замічав, а вона майже заросла. Що то весна, вільний вигул, от. Як не кажіть, а все-таки це дає своє. Вона трішки якось так дивно ходить, але, ну, принаймні, пір'я заросло. Майже все в неї, отака вона. Красунька. Ось дивіться, знайшли дикий клівірок, чи що це таке, і пасуться на ньому. Там он також такий кущик. А можливо, це люцерка. Я колись тут сіяв дуже давно так просто. Для курей, от, деякі кущики до сих пір є. Ну, не знаю, що це, але от бачите, так прям зібралися біля нього і смакують, так що вони також знають, яку траву їм треба їсти. Отакі. У цій курочки також була лисенька спинка, вже дивіться, як ще й ніжки вон заросли. Отакі. Так, друзі, кури погуляли, в нас пішов невеличкий дощик. От, погодував кроликів. Ось так от їм травичка смакує. І дорослим також. Зробили клітку, занесли, трішки там з розмірами не вгадали. Ну, але зробили. Тепер, думаю, план був один, тепер буде план інший. Ну, подивимося. Отакі от вони. Зараз вам піду покажу і кроличок. Ось вони, бандітки, також вже вечеряють. Ух, ви ж.
А ну, покажіться, красотульки. Ось такі. Ось такі гарненькі. Так, і тут он. Ці зерно хрумкають. Ану. Ану. Чорні рябі. Ух, ви ж такі. Ух, ви ж такі. Ось вони такі сіренькі. Такі сіренькі вони. Ось вони. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Дякую усім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!